українські ВМС відпрацювали завдання пошуково-рятувальної операції. Кораблі, катери і морська авіація провели тактичні навчання в одному з районів Чорного моря. За легендою навчань, корабель управління «Славутич» внаслідок зіткнення з морською плавучою міною отримав пошкодження. Виникла пожежа, троє членів екіпажу опинилися за бортом. Їм на допомогу прибули військовослужбовці рятувально-пошукової парашутної групи Сакської авіаційної бригади. Вони десантувалися з літаків Ан-26 і Б-12. З моря постраждалих і рятувальників підняли вертольоти К-27 та Мі-14. Тим часом рятувальний буксир «Кременець» розпочав водну атаку корабля противника, створивши сприятливі умови для висадки спеціальної аварійно-рятувальної групи. Фахівці Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт локалізували умовну пожежу та почали викачувати воду з аварійних приміщень. А спеціалісти військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, які перебували на борту санітарного катера «Сокаль», надали допомогу потерпілим. Надання медичної допомоги постраждалим з поверхні води. Була стабілізована гемодинаміка хворого, стабілізована функція дихання, надана імобілізація шийного відділу хребта в результаті травми. І передано для подальшої медичної евакуації, надання медичної кваліфікованої допомоги на ВМКЦ КР госпіталь. Наступного року судна допоміжного флоту планується залучати до далеких походів і навчань, тому нинішня перевірка їхньої спроможності є досить актуальною.